60-річний пенсіонер Ігор Рипаленко мешкає один, діти у Харкові. Він 33 роки пропрацював викладачем інформатики, пройшов шлях від вчителя до директора. Через цукровий діабет чоловік втратив ноги і вже майже більше 4 років у інвалідному візку. Його світ обмежений стінами будинку. Практично за зиму я 2 рази виїжджав на вулицю. Ну, ви ж бачили грязь по вулиці, яка. Це ж не в центрі міста, по асфальту проїхав. А тут виїдеш, отут до калітки станеш, постоїш, на людей посмотриш. Ну, себе покаже. А так. Справжнім вікном у зовнішній світ для пенсіонера був комп'ютер. Декілька років тому техніка не витримала перепадів напруги і вийшла з ладу. Купити новий коштів не вистачає, тож пенсіонер звернувся по допомогу до народного депутата Юрія Солода. І вже за декілька днів такий довгоочікуваний подарунок привезли волонтери фонду. Я хотів би виразити слова найіскреннішої благодарності за те, що допомогли мені. Юрий Васильевич Солод. Как говорят, мир не без добрых людей. Ну пусть будет у нас больше добрых людей. И пусть эта помощь будет оказана именно тому, кому нужно. Завдяки інтернету чоловік зможе спілкуватися з рідними та друзями онлайн, а також зі своїми учнями, про яких він не забуває. Крім цього, знайомитися з новими програмами та переглядати улюблені фільми.